У більшості водіїв на свята виникає проблема. Чи то добряче погуляти, але пересуватися тоді на своїх двох. Або пити тільки джерельну водичку, зате не полишати свого чотириколісного друга. Та мало хто із кермувальників хоч раз не грав у екстремальну гру «попадусь, не попадусь». Трішки випити, трішки провітритись, ну і їхати потім десь так бочком і без найменших порушень, щоб, не дай Боже, не впасти патрульним в око. Однак подібні виверти та хитрощі не спрацювали із водієм на Дніпропетровщині. Він таки попався. Протокол, який годиться, виписали. Хоча чоловіку загрожувало далеко не кримінальне, а лише адміністративне покарання, уникнути він хотів і його. А тут, благо, знайшовся і співчутливий керівник апарату міського суду. Уже за кілька хвилин він запропонував чоловіку угоду, яку саме дізнаємось від правоохоронців. Зловмисник вимагав через посередника 15 тисяч гривень від мешканця області за непритягнення до адміністративної відповідальності за управління автомобілем у нетверезому стані. Аби не запацяти власні рученьки, керівник апарату міськсуду мав спільника, який, власне, і передавав кошти. Наразі і посередника, і самого посадовця затримали. Обом здирникам готують повідомлення про підозру. Чи часто ви позичаєте у когось гроші? А чи берете при цьому хоча б якусь найменшу розписку? Думаю, більшість відповість, що гроші беруть тільки у знайомих, друзів чи родичів, то, мовляв, навіщо ще якісь папери? Здебільшого все й справді закінчується добре, та от часом трапляються історії, коли людей буквально на рівному місці втягують у боргову яму. Приміром, так хотіли вчинити із 70-річним пенсіонером у Кривому Розі. І не аби хто, а слідчий поліції – та адвокат. На сторінці Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції у Фейсбук читаємо. Старший слідчий Криворізької поліції спільно з адвокатом вирішили заробити на чоловікові, якого недобросовісний знайомий звинуватив у заборгованості грошей. Розпочавши за фактом шахрайських дій кримінальне провадження, замовники забажали отримати від фігуранта кілька тисяч доларів хабара за можливість уникнути покарання. Тож дідусь позичив гроші у знайомого. Згодом чесно, вчасно і повністю повернув борг. От тільки знайомому цього забракло. Вирішив заднім числом стягнути, так би мовити, відсотки за послугу. Добровільно дідусь відмовився платити ще, бо ж від початку так не домовлялися. Тоді благодійник знайомий написав заяву до поліції, буцімто старенький пенсіонер – шахрай. Старший слідчий теж вродився на славу. Вирішив і собі нагріти руки на дідусю і став вимагати від нього, подумайте тільки, 10 тисяч доларів відкупних. Посередником передачі грошей став місцевий 41-річний адвокат. Благо, правоохоронці таки з'ясували правду, а на свого зажерлого колегу та інших учасників злочину одягнули кайданки. Земля, земелечка, земелька. Десь так голова села на Кіровоградщині примовляв до свого головного ресурсу збагачення. Певно, посадовець відчував себе справжнім феодалом. Хочу дам, хочу не дам, прохачу на діл. Чоловік думав, що ось вона, влада, коли одним підписом можна ту ж природоохоронну територію порізати на шматки і поторгувати нею. Ще й послухайте, за які смішні гроші. Правоохоронці встановили, що посадовець вимагав від місцевого підприємця 10 тисяч гривень за сприяння у наданні в оренду земельної ділянки для комерційного використання, розташованої у водоохоронній зоні річки Південний Буг. А що, гектар сюди, гектар туди, ніхто й не помітить. От тільки працівники СБУ таки помітили і вчасно зупинили злочин. Безвізовий режим став справжньою знахідкою не лише для заядлих любителів подорожувати, а й для працівників Державної міграційної служби. Там швидко скумекали, як нажитися на нововведеннях. Процедуру видачі закордонного паспорта часом навіть навмисно затягують, а потім вимагають позолотити ручку, аби жаданий документ таки надійшов вчасно. Подібною схемою керувався і начальник одного з райвідділів ДМС на Закарпатті. Ось про що звітують у поліції. Начальник одного з районних відділів Державної міграційної служби вимагав від громадянина 2800 гривень хабара за прискорене оформлення та видачу біометричного паспорту для виїзду за кордон. Аналогічною стежиною подалася і вже екс-працівниця міграційної служби у Києві. Хоча вона і колишній робітник, але, як то кажуть, зв'язки зостались. А так як це столиця, то й розцінки у жінки були зовсім інші. Наприклад, за ту ж нібито позачергову видачу біометричного за кордон
закордонного паспорта, зловмисниця вимагала 5200 гривень, а за зміну місця реєстрації – 300 доларів. Вчинок жінки підтверджує – колишніх хабарників не буває. Інколи навіть звільнення із посади не стає для них перешкодою. Я сподіваюся, що на місця посадовців-хабарників прийдуть більш гідні люди. А кожен, хто простягає руки за хабаром чи дає його, аби отримати незаконну вигоду, хай буде впевнений, на них обов'язково надінуть кайданки.